вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Учителям планують підвищити заробітні плати на 25%. У Тернополі опломбували тернопільський міський ринок, що у мікрорайоні Аляска. Близько півсотні працівників не могли потрапити на робочі місця. З початку року в обласному центрі патрульні оштрафували 220 водіїв, які розмовляли по телефону за кермом. Жителів Тернопілля закликають купувати новорічні ялинки зі штрих-кодами. Більше 1 мільярда гривень з держбюджету на 2018 рік виділили на модернізацію початкової освіти. Зокрема, понад 386 мільйонів гривень на підвищення кваліфікації вчителів початкових класів. Більше як 373 мільйони гривень на підручники для учнів перших класів. Також вчителям планують підвищити заробітну плату на 25%. З 1 вересня 2018 року запроваджують проект Міністерства освіти і науки України «Нова українська школа». Учні перших класів навчатимуться за осучасненою програмою і стандартами. На розвиток матеріальної бази для впровадження проекту уряд виділив більше 1 мільярда 300 мільйонів гривень. Кошти, які прийдуть, стосуються усіх перших класів, і усі дітки нової української школи прийдуть у нові класи, що стосується матеріального забезпечення. Тобто це мають бути принтери, ксерокси, це має бути інтерактивна дошка, проектор, з якою вчитель може користуватися. З 1 вересня діти сядуть за нові парти і будуть користуватися, власне, вчителі новою базою, яка буде, власне, тільки для них, для перших класів. З коштів, які виділили на модернізацію початкової школи, більш як 386 мільйонів гривень на підвищення кваліфікації вчителів. По всій Україні пройти курси перепідготовки мають більше 25 тисяч педагогічних працівників початкової освіти. Тернопільські учителі кажуть, це важливий етап у формуванні сучасної школи, тому готуються вже відтепер. Вчителі повинні володіти не лише методиками, але і сучасними інформаційними технологіями, які би допомагали їм навчати дітей у школі. Наприклад, на базі нашої школи створена майстерня інноваційних технологій. Ми будемо їх учити, як користуватися інтернет-ресурсами, як використовувати мобільні додатки, як використовувати інтернет-сервіси для своєї роботи. Вчителі повинні навчати дітей в ігрових формах, в першу чергу, це і робота в групах. Більш як 373 мільйони гривень з держбюджету виділили для оновлення матеріальної бази учнів перших класів. У школах вже складають списки технічних засобів і підручників, які потрібно закупити до початку навчального року. Ми склали списки згідно з вимогами Міністерства освіти всіх тих засобів, технічних засобів, різних додаткового матеріалу, які нам будуть потрібні, і подали таку заявку на забезпечення школи всім необхідним для нової програми. Детальніше про розподіл коштів на школи області в управлінні освіти і науки Тернопільської обласної держадміністрації обіцяють повідомити згодом. Ще одним важливим нововведенням Міністерства освіти і науки є підняття заробітної плати вчителям на 25%. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Тернополі опломбували міський ринок, що у мікрорайоні Аляска. Близько півсотні працівників не змогли потрапити на свої робочі місця. Підприємці вийшли на пікет і звинувачують у всьому директора ринку. Детальніше у сюжеті. Підприємці розповідають, що проблема виникла ще кілька років тому. Тоді директор ринку та кілька сторонніх осіб підписали декларацію про початок будівельних робіт. Проте за зверненням бізнесменів документ скасували. Нещодавно у невідомий спосіб дію декларації відновили, після чого підприємці подали скаргу, але ніякого результату не добилися, розповідає адвокат, яка захищає права пікетувальників. Також каже, що директор ринку хоче використати ділянку для забудови, хоча з 2000 року її цільове призначення для ринкової інфраструктури. Для того, щоб там щось будувати, має відбутися аукціон на право оренди чи продажу землі, адже наразі вона у комунальній власності. Біда підприємців у тому, що з 2015 року у них закінчився термін дії договору про оренду, хоча податки вони сплачували. Поновити договір не могли, бо керівництво ринку документ не підписувало. Сьогодні з самого ранку всі входи на торговище без попередження закрили. Охорона нікого на робочі місця не допускає.
Перекрили нам вхід, рейдерський захват, купа товару, наші торгові місця, наші кіоски, товар. Не допускають навіть повідавати людям, скажімо, товар. Я ремонтую одяг. Купа новорічних костюмів. Діти будуть без новорічних костюмів. Ну це нормально. Закривають, тероризують нас постійно, то світло виключають. То дивіться, то раз сказали до січня, то до того. Бо вийшла сьогодні на роботу, все закрите. Підприємець, оплачую податки, все нормально. Директор охоронної служби пояснює, що вночі на територію ринку проникли невідомі. І люди, які живуть поруч, викликали поліцію. Тож наразі ринок закрили, оскільки проводяться слідчо-оперативні дії. Наскільки я знаю, вчора до кінця місце огляду подій не зробили, бо темно було, ще там щось. Ми просто зараз не пускаємо нічого, вдруг там є якісь речові докази, щоб їх не затоптали і не знищили. Директор ринку наразі від коментарів відмовляється. Зараз слідчі дії тут з міліцією. Я зараз тільки писую маски. Я не можу зараз. Поки коментарі зараз отношення. Натомість адвокат, яка захищає права підприємців, каже, що вся інформація, яку зараз збирають правоохоронці, не матиме доказового значення. Зараз написали заяви про кримінальне правопорушення, чекають, на протязі 24 годин повинний слідчий прийняти рішення, чи він вносить відомості в єдиний реєстр судових розслідувань, оскільки витребувати якісь документи, здійснювати там огляд чи будь-які процесуальні дії, навіть допитувати осіб, це можна тільки в рамках кримінального провадження. Про те, що зараз будуть будь-які особи, не знаю, що там збирати, яку інформацію, вона не буде мати доказового значення. Наразі у поліції ситуацію не коментують. Кажуть, усю інформацію нададуть завтра. Марта Жураваль, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. З початку року у Тернополі патрульні оштрафували 220 водіїв, які розмовляли по телефону за кермом. Шофери порушують цю вимогу правил дорожнього руху, незважаючи на те, що штраф за це від 425 гривень. Володимир – водій з багаторічним досвідом. Каже, ніколи не розмовляє по телефону за кермом, бо переконаний. Це відволікає увагу шофера і створює небезпечні ситуації на дорогах. Якщо дзвінок справді важливий, зупиняє авто і лише тоді бере слухавку. З врахуванням того, що багато транспорту на дорогах появилося, молоді люди, які, скажімо так, з невеликим досвідом їзди, значить, це створює аварійні ситуації. Людина зайнята, людина розмовляє, концентрує свою увагу на розмові, значить, відволікається увага від дороги. Тернополянин Андрій стверджує, часто бачив, як водії порушують правила дорожнього руху, розмовляючи по телефону за кермом. Сам чоловік визнає, якщо потрібно взяти слухавку, робить це навіть під час руху. Звісно, якщо ситуація на дорозі дозволяє. Це вже залежно від ситуації, як по дорозі дивитися. Наприклад, якщо можна вночі, можна взяти трубку. Якщо немає пішоходів, немає світлофорів, немає машин, можна поговорити. Ну а в день, наприклад, якщо насичений такий трафік, от в центрі їхати і говорити. Я навіть бачив, що поліція їхала, я от виїжджав звідси, їхала поліція, і от він от буквально так от їхав і от говорив по телефоні. Штраф за розмову по телефону за кермом наразі становить від 425 гривень до 510. Якщо таке порушення спровокувало аварійну ситуацію, тоді водія можуть оштрафувати на суму від 680 до 850 гривень. Від початку року патрульні поліцейські зафіксували 220 правопорушень водіями, які розмовляли за кермом по телефону. Нагадаємо, таке правопорушення карається штрафом у розмірі 425 гривень. Хочемо зазначити, що водії, які розмовляють по телефону, вони втрачають пильність, увагу, і дуже часто таке правопорушення може призвести до дорожньо-транспортної пригоди. Дуже часто розмовляють по телефону водії громадського транспорту, що є особливо небезпечно, оскільки вони відповідають не лише за своє життя, а й за життя кількох десятків пасажирів. У Міністерстві внутрішніх справ України вважають, відповідальність за таке порушення потрібно посилити. Зокрема, радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк зауважив, що покарання за телефонні розмови за кермом має становити щонайменше від 2 до 3 тисяч гривень. Соломія Струс, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.
Під час проведення операції «Акциз-2017» у Тернополі податківці знайшли та вилучили 2420 літрів спирту з незаконного обігу. Реалізовували його на території одного з підприємств обласного центру. Спирт перевантажували з одного автомобіля на інший. Товарно-супровідні документи на вантаж у водія, який здійснював його перевезення, були відсутні. Орієнтовна вартість вилученого спирту – 605 тисяч гривень. Загалом, з початку року із незаконного обігу вилучили понад 22 тисячі літрів спирту, повідомляє обласна державна податкова інспекція Головного управління Державної фіскальної служби в області. І у Тернополі вже готуються до новорічно-різдвяних свят. На театральному майдані встановили головну ялинку міста і різдвяну шопку. У міській раді кажуть, на новорічне оздоблення цьогоріч капітальних видатків не було. Детальніше у наступному матеріалі. У центрі Тернополя уже змонтували різдвяну шопку. Невдовзі туди помістять фігури святих Марії, Йосифа та Ісусика. Також поблизу шопки житимуть вівці. Тернополяни кажуть, що у центрі міста уже панує новорічний настрій. Новорічна ялинка цього року справді чудова. Кожен рік вона просто неперевершена. Одна з найкращих, до речі, в Україні. Діти мали робити іграшки на ялинку в місті Тернополі і тоді їх вийшли, вибирали найкращі. Також на центральній площі вже стоїть головна ялинка міста. Її висота 18,5 метрів. Засвітять новорічну зелену красуню традиційно 19 грудня на Миколая. Того ж дня також освятять різдвяну шопку. В день Святого Миколая в 16:30 відбудеться офіційне освячення шопки, традиційної шопки для наших галицьких земель, і далі засвідчення ялинки. Цьогоріч шопка буде вже звиклою по конструкції, по фігурам, які ми поміняли нещодавно, але буде особливість в ілюмінації, тобто буде додана ілюмінація. А далі відповідна програма щодо запалень ялинки. Допомагали прикрасити зелену красуню тернопільські діти. Зокрема, у школах міста проводили конкурс на найкращу новорічну іграшку. І найоригінальніші вироби відібрали і оздобили ними головну ялинку. Вже завершується одягання новорічної тернопільської ялинки. Ялинка буде відкрита 19 грудня на День Миколая, символічно, в принципі, як і кожного року. Цього року для ялинки купили декілька нових іграшок, про що зможуть тернополяни вже. Ті, що одягали іграшки, вже сьогодні їх можна побачити, і до кінця тижня вони будуть всі повністю одягнені на ялинку. Ілюмінації так само прикупили трошки нової. Вона буде розташована не на самій ялинці, а вздовж по периметру театральної площі. А загалом, як і ялинка, так і інша ілюмінація, яка залишається та сама, яка використовується кожного року, яку прикрашають центральну площу міста кожного року. Традиційно тернополяни долучаються, тернополяни приносять іграшки, ті, які дозволяють погодні умови, наприклад, що вони не з паперу, а з інших матеріалів, вони до цього року також представлені на ялинці. Комунальники уже облаштовують новорічну ілюмінацію центральні вулиці та фонтани Тернополя. Також на театральному майдані встановлять файне зимове містечко і ковзанку. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І жителів Тернопільщини закликають купувати новорічні ялинки зі штрих-кодами. Новорічні дерева повинні мати індивідуальний номер та відповідний йому штрих-код, який заноситься до єдиної системи електронного обліку деревини. Перевіряють законність походження ялинки на сайті www.ukrforest.com за допомогою введення номеру із самоклейної етикетки, яка прикріплена до ялинки. У випадку, якщо інформація на сайті відсутня, це може свідчити про сумнівне походження дерева, повідомляє прес-служба Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. І нагадаю, що штраф за незаконне вирубування хвойних дерев віком до 41 року в грудні-січні становить від 400 до 1806 гривень. І далі про
спорт. Відкриту першість області зі змішаних єдиноборств провели у Тернополі. Учасниками турніру стали близько сотні борців від 10 до 18 років з Тернопільської, Івано-Франківської, Київської, Рівненської, Хмельницької, Закарпатської та Волинської областей. Серед тернополян Роман Коцюба переміг у двох вікових категоріях. Валерій Рибін здобув перемогу у ваговій категорії до 61 кілограма серед молоді, а у категорії до 66 кілограм – Максим Причко. У загальнокомандному заліку тернополяни вибороли друге місце, поступившись команді з Луцька. Переможці турніру увійдуть до складу збірної команди області, яка виступатиме на змаганнях всеукраїнського рівня. І на завершення про погоду. Плюсова температура протримається на Тернопільщині ще кілька днів. Синоптики прогнозують також мокрий сніг з дощем. Відтак застерігають водіїв бути обачними, адже на дорогах можлива ожеледиця. Детальніше телефоном розповість завідувач сектору організації робіт обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. 13 грудня ми очікуємо вночі невеликий, а вдень помірний дощ, подекуди з мокрим снігом, слабке налипання мокрого снігу, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла. 14 грудня без істотних опадів, вночі та вранці на дорогах ожеледиться, поривчастий південно-західний вітер вранці та вдень місцями до 15-20 метрів за секунду і температурні показники вночі коливатимуться від 4 морозу до 1 тепла, вдень становитимуть 0-5 градусів тепла. 15 грудня часом дощ, вітер південний з переходом на західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 тепла, день від 2 до 7 градусів тепла. І на суботу-неділю ми очікуємо, власне, на суботу вихід балканського циклону, який принесе дещо зниження температурних показників. І опади 16 грудня у вигляді снігу та мокрого снігу, температурою повітря впродовж доби від 1 морозу до 4 тепла. 17 грудня опади припиняться, а температурні показники нічні знижуватимуться до 5 морозу, денні коливатимуться від 3 морозу до 2 градусів тепла. І на цьому у мене все. Усім бажаємо вдалого вечора, а головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!